Доброго ранку. Ви дивитесь інформаційну програму «Вчасно» в студії Наталія Гузєєва. На автошляху М-06 Київ-Чоп встановлено дорожні знаки, фото-відеофіксування порушень правил дорожнього руху. Їх розмістили, починаючи від 702 кілометра до 830-го. Про це повідомила речниця патрульної поліції в області Марія Туряниця. Нагадаю, за перевищення швидкості більше як на 20 кілометрів за годину передбачено штраф 255 гривень, більше 50 кілометрів за годину штраф становить 510 гривень. Цього тижня прилади вимірювання швидкості працюють у тестовому режимі. За перевищення водіїв тільки попереджатимуть. З 15 жовтня почнуть штрафувати. 92 закарпатців повідомили поліції про крадіжки речей в громадському транспорті. Така статистика від початку цього року. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Тетяна Щоголєва. Це в півтора рази більше, ніж минулого року. Одна з крадіжок сталася нещодавно. В Ужгородці у маршрутці вкрали гаманець. Подробиці в сюжеті. Ганну Немеш обікрали під час поїздки у маршрутному автобусі номер 7, коли та поверталася з роботи. Зникнення гаманця жінка помітила не відразу, до поліції не зверталася. Маршрутка прийшла повна. Це було зранку, десь около 10-ї години. І всі сіли, а я думаю, останнє, щоб з сумкою не мішати людям. Вибігаю з маршрутки, перебігаю в іншу. Кошельок розрахуватися, в сумку кошелька нема. Якби грошей не було, але шкода. Карточки по дорозі я всі заблокувала. Ганна Лесьо майже щодня їздить маршрутними автобусами 8 та 58. Під час однієї з поїздок в жінки поцупили гаманець. Зайшла в автобус, сумку мене закрила і витягнули кошелек. Ні, я нікуди не зверталася. Я знаю, що безполезно, хочеться звертати, хоч ні. За словами Тетяни Щоголєвої, найчастіше у пасажирів крадуть гаманці та мобільні телефони. Від початку року поліцейські зафіксували 92 такі звернення. За крадіжки в громадському транспорті відкривається кримінальне провадження. Максимальна міра покарання там до 3 років позбавлення волі. 3 роки, допустимо, за незначну кількість викраденого не дають. Там є штрафи, там є громадські роботи, тобто, як правило, за невеличкі крадіжки саме їх і інкримінують. ЗНО з математики стане обов'язковим з 2021 року. Відповідне рішення ухвалила колегія Міністерства освіти і науки. Планується, що державна підсумкова атестація з математики у формі ЗНО буде мати 2 рівня – стандартний та профільний. Також, починаючи з 2021 року, підтвердженням факту здобуття повної середньої освіти стане успішне проходження державної підсумкової атестації. Фестиваль єврейської культури триває в обласному центрі. Сьогодні об 11-й годині на площі Театральній розпочнеться відкрита екскурсія єврейським Ужгородом. О 13:30 – відкриття пам'ятного знаку біля Закарпатської обласної філармонії. О 16:00 та 16:30 на площі Театральній відбудуться концерти та танцювальний флешмоб. На цю годину у нас все. Ефір продовжує «Ранок на тисі».